Сьогодні у Івано-Франківську пошанували ще одного визначного громадського і політичного діяча, письменника, поета та публіциста Івана Яковича Франка. Відомі вчені і не лише з України взяли участь у науковій конференції, яку приурочили до 160-річчя від дня народження Каменяра. Іван Франко в сучасних вимірах та осягах. Під такою назвою в Івано-Франківському національному медичному університеті відбувається всеукраїнська науково-практична конференція. Незнищеність франкового духу – парадигма сучасності. Історіософські і методологічні підходи Франка до українського національного державного визволення. Медичний дискурс у творчості Франка – це неповний перелік тем, які підготували доповідачі, вшановуючи великого Каменяра. І можна з того всього висіяти найважливіше. Про Франка пишеться багато, конференцій зараз проводиться немало, і зрозуміло, рік Франка, але наша місія була, так я задумував, щоб залучити максимально викладачів вищої школи. І щоб вони через свої студії, через свої повідомлення, доповіді показали, в чому безцінність франкових ідей, франкових настанов, франкових прогностик в день не стільки нинішній, як в день завтрашній. Все це, так би мовити, мало бути начинене елементами педагогіки, дидактики, бо ми йдемо до студентів, бо ми формуємо в студентів науковий світогляд. Іван Франко і Михайло Грушевський, 150-річчя, від дня народження якого ми відзначаємо сьогодні, були добрими сусідами у Львові, жили і працювали поруч майже 20 років. Галичанин Франко і східняк Грушевський символізують духовну єдність України. А у Криворівні Верховинського району, недалеко від будинку музею Івана Яковича Франка, кілька років тому відкрили музей Михайла Сергійовича Грушевського, який часто жив у цьому мальовничому селі.